Доброго дня ще раз. Ми продовжуємо нашу зустріч. Вже тепер, сподіваюся, це вже буде в прямому ефірі. Ще раз нагадую, що в нас сьогодні чат. Чат з ліквідатором аварії ЧАЕС Олександром Деркачем, тернополянином, так, віднедавна. Ми вже розпочали нашу розмову і дуже багато чого дізналися, але тепер якраз беремося до самого головного. Ми якраз перейшли до запитань, які дають, які поставили до нашого гостя читачі на сайті. Єдине, що я можу пана Олександра попередити, що в нас читачі на сайті часто підписуються і не зовсім ім'ям, а може бути і просто без імені, або просто нік вказаний. Тому ми будемо намагатися, але питання коректні, питання доволі серйозні по суті, тому спробуємо якомога точніше і детальніше на всі відповісти. Отже, перше запитання від читача, який назвався ніком «Народ». Що саме вас більше обурює? Те, що виплати зменшили, чи те, що Чорнобильську трагедію і людей намагаються стерти з історії України? Ну, я, можливо, трошки повторюсь, що саме більше обурює, мабуть, той стан соціальної справедливості, який встановлений наразі зараз в державі. У нас в лютому місяці, навіть цього року вперше ввели так званий День соціальної справедливості. І, мабуть, буде те, що цей день числиться в календарі, як одних, мабуть, свят, як не знаю для кого свят, але, на жаль, буде те, що це соціальна справедливість її наразі має. А те, що трагедію намагаються стерти з історії, це зробити неможливо. Чорнобильська трагедія, її наслідки остануться, мабуть, в пам'яті народу України і всього людства дуже на довгі роки. І цю пам'ять не стерти. Не стерти навіть, от ми вчора відвідали нас Чорнобиль в 5-й школі, діти проводили з нами концерт реквієм. І навіть те ставлення тих дітей до ветеранів Чорнобиля, до вдів, ліквідаторів. На мою думку, цю трагедію стерти з людської пам'яті неможливо. Тому що також діти відвідують нас у спілці, ми відкрили такий народний музей Чорнобильський. Діти до нас приходять на екскурсію, діти, представники військкомату приходять, не знайомиться з тими матеріалами, знайомиться, що таке Чорнобильська трагедія. Тому стерти з історії таку трагедію – це неможливо. Тому що це, я ще раз можу повторюсь, це є не трагедія, це є катастрофа. Тому це не є можливим. І це питання саме, чому ця аварія сталася, щоб будуть довго вивчати науковці. Тому стати з історії це неможливо. А до речі, як ви, чи є різниця в сприйнятті тої аварії людьми, які ну, пам'ятають ті події, так жили в той час. І дітьми, які чують про це дійсно як про казку, як дійсно для них це історія така сама, як для мене Перша світова війна. Знаєте, я теж, в принципі, в молодому віці поїхав на ліквідацію аварії, мені було 21 рік. В той час я, можливо, не знав, де їду. В деякій мірі знав, тому що до того проходив військову службу, ракетницька стратегічна призначення, це також слово ядерна зброя є. Нам трошечки доводили, коли в радіації на роді з людини, так більш-менш знали про це. Але сприйняття зараз, сприйняття тоді, ну, важко сказати. Ну, можливо, зараз це сприйняття стало трохи більш трагічніше, тому що ми побачили наслідки того всього, скільки людей пішло життя. Через то кожен сприймає по-різному, діти сприймають по-одному, вони ще не втратили рідних, близьких. З числа ліквідаторів вони, жінки втрачали своїх чоловіків, тому для них це сприйняття більш трагічніше, по-різному вона сприймає. Тобто це особистіше переживання поетового? Так. Наступний читач називався Ніко Микола. Якби ви справді знали, що тоді відбувалося у Чорнобилі, адже інформацію приховували від людей, ви туди поїхали? Я, в
принципі, на це питання вже відповів. Це в першій частині, яку так, люди в прямому ефірі не бачили. В принципі, в першому народу відповів також. Так поїхав. Так поїхав, тому що, по-перше, це є обов'язок кожна людини. Можливо, в той час я б не зовсім людину в такому зрілому віці, не мав якогось досвіду. Можливо, це було свого роду можливістю проявити себе. Ну, поїхав, тому що сталося деталі, треба було тут. Я розумів, що треба відбувати. Коли сусіда говорить, хати не вже буде стояти з боку і спостерігати на це явище. Тому питання таке, що звичайно поїхав. Наступний читач трошки нас заганяє у політику, хоча ви не хотіли так цього торкатися, але все-таки. Читач, який назвався Ніком Вася, це наш постійний читач. Ну, зважаючи на його допис, ми зрозуміли, що він підприємець. Ну, от пан Василь запитує, чи будете ви голосувати за партію регіонів на виборах? Це перше питання. Мабуть, для того на виборчих дільницях і ставить кабінки для таємного голосування. Я звичайно, свій обов'язок громадський вибір я проголосую. За кого я буду голосувати? Ну, як мені за серце підскаже. Чи є прихильником партії регіонів? Не хотілося торкатись політики, але якщо вже ваше таке запитання, чим похоже, формат програми чимось покоже на межу правди Юлії Винокури, чи зобов'язуюсь якого говорити правду. Я, в принципі, завжди був прихильником партії регіонів, хоча не є членом тої партії, проте мені подобалося, я знаю багатьох людей цієї партії, які є депутатами місцевих, областої, Верховної Ради. Це досить розумні, помірковані люди. Ну, на жаль, поки що тих питань, що стосуються чорнобильців, щось поки що в них не виходить. Я думаю, що це много виграється. Наступне питання, воно так стосується того, що я все-таки хотіла би, щоб ви це сказали в ефірі. Хто вам платить за те, що вас запросили на сайт 20 ОА? І чому ви тут вирішили попіаритися? Скажіть людям, скільки ви заплатили нам за участь в цьому чаті? Ну, на жаль, ніякої винагороди сайт не обіцяв. Так сталося, що я на цю програму попав трошки, можливо, і випадково. На цій програмі був присутній колишній голова нашого обласного збірного голоса Євгеній Харитонов. Так сталося, що він трошки захворів, попросив мене замість нього прийняти участь цю програму. Попіаритись, мабуть, це слово. Я, чесно кажучи, не дуже з великою охотою мав таке бажання приймати участь цій програмі, але я вважаю, що за ті останні роки, коли я працюю в громадській спілці, наше завдання донести до людей ті проблемні питання, які стоять між чорнобильцями, і розказати можливі шляхи вирішення цих проблем. І донести до це до людей, мені кажеться, не є піаром. Якби я готувався в якісь органи влади, депутати, так це було піаром. А розказати про ті набутні соціальні питання, це слово трошки Вася не підходить, тому така відповідь. Добре. І наступне, там, коли ви анонсували цю подію, так, це, ну от, так, да, скільки котеджів маєте? Дивне питання. Котеджів не маю, проживаю в трьохкімнатній квартирі на Сиві Дружба, на 6-му поверсі, без ліфта. Заходьте в гості, пане Вася, побачите мої умови, вас запрошую. Котеджі не маю, дачі також. Дачі теж не маєте? Ні, не маю. Тут наступне не зовсім питання, але ну, маєте бажання, можете висловитися. Коли ми анонсували цю подію, ми виставили відео з це грудневого пікету біля пам'ятнику. Не пікету. Це просто було урочисте заходи, тому що
От, Вася подивився це відео і вважає, ну, послухав, перейнявся. Дай Бог вам, держава, щоб дай Бог, щоб держава цінувала своїх героїв, цінувала не тільки на словах, але й на ділі. І він вам хоче побажати здоров'я і всього найкращого. Ну, так, через 4 хвилини Вася дуже поміняв свою думку на протилежну. І він зрозумів, що це такі учасники ліквідації, це люди, які зробили багато чого для держави. Побажав нам, щоб держава нас цінувала. Дякуємо вас. Техніка у нас, дякувати Богу, теж працює, так що нормально. Знову ж таки, напевно, що ваш колега і людина, яка була в Чорнобилі свого часу, тому що чоловік підписався ліквідатор 86, так нік у нього, це постійний теж наш відвідувач сайту. Шановний Олександре, схиляюсь перед вашою мужністю, передністю та людяністю, все в наших руках, тому не маємо права їх опускати, борімося, поборемо. Бачите, все-таки заклики є доволі до активних дій. Я також часто зустрічаю цей нік, ліквідатор 86, там я вам дякую за те, що ви поділяєте мої думки. Борімося, ну не зовсім борімося. Я все-таки вважаю, що вирішення наших питань треба вести все-таки діалог і знаходити розумні компроміси. Слово «борімося», мабуть, воно вже трошечки не підходить. Це слово якийсь запит, можливо, до зміни влади. Я не зовсім сприймаю таке слово «борімося». Хоча в якійсь мірі так, можливо, не борімося, а треба добиватися своїх законних прав. Можливо, так і можна брати. Ми маємо відстоювати. Відстоювати права. Якщо ми не будемо відстоювати свої права, то грішна ціна не буде. Наступний читання назвався «Нікому миру». Повертаємося до питання пана Марон. Пан Марон запитує, чи не скажете себе зараз на здоров'я, якою була реакція вашого організму тоді, коли ви прибули в Чорнобиль? Тобто, то фактично два запитання. Як ви почувалися там і як ви почуваєтеся тепер? Ну, чи не скажеш на здоров'я тепер? Можливо, це таке питання морально-етичне, яке не стоїть про себе розказувати. Так, маю проблему здоров'я. Яка була реакція організму тоді, коли був там? Ну, в принципі, молодий, здоровий організм, 21 рік. Реакція була, мабуть, невеличке окруження. Саме від того реактивного йоду, коли червоніється лактомарова обов'язка через респіратор, коли це все бачиш. Ну, відповідно, червона слюна і так далі. Ну, в принципі, це така от початкові такі симптоми, можливо, тоді вже проявлялися. Важке трошечки питання, воно таке, може, приватний характер носить. Ну, якщо ми зараз на даний момент говорити, наприклад, ці проблеми зі здоров'ям, про які ви згадали, вони пов'язані саме з тодішніми подіями, чи це якісь окремі, ну, власне, чи це вони пов'язані? Частково пов'язані. Ну, це ми так вважаємо, хоча це визначити це. Ну, відносно. Відносно, так. Якщо говорити так більш конкретно, от, в нас є люди, які втратили здоров'я. Розумієте, воно так носить лише такий відносний характер. Ну, комісії по встановленню ступеню втрати працездатності, ви ти втратив там 60% питання втрати працездатності. Це така відносна цифра свого, можливо, трошки суб'єктивна. Ну от вчора я бачила буквально сюжет на телебаченні, не пам'ятаю, який канал, тому не буду.
Там показували клініку, де Азаров ходив в гості. Я бачу. От, і показували двох чорнобильців. Одного пенсія 4 з чимось тисячі, другого пенсія 8 з чимось тисяч. І при чому всі гроші йдуть на лікування. Так, йдуть на лікування. Досить складна тема. Я сьогодні перед тим, як... Розумієте, є дуже багато державних програм, які... де передбачено фінансування ліків, фінансування лікування в лікарнях, діагностичне обслуговування цих постраждалих людей. Ну, справа в тому, що, по-перше, багато цих програм тільки існують на бумазі. Ну, уявіть собі, що в місті Тернополі проживає близько 2,5 тисяч людей, що мають відношення до Чорнобильської катастрофи. Це постраждали першої, другої, третьої, четвертої категорії. От на цих 2,5 тисячі людей в місяць виділяється 7,5 тисяч гривень на закупівлю ліків в аптеках. Із них 10% йде на зубопротезування, через то 6 тисяч гривень, оце на 2,5 тисячі населення, постраждалого в місяць йде на закупівлю лікарських засобів. На жаль, цього року ситуація забезпечена навіть і цими мізерними. Це буквально копійки на одну людину, якщо так. Це фактично пару гривень на людину. Так. Це... А що за пару гривень, які ліки потікаєш? На втізі... Активовані вводять. А, ну хіба що. Можна купити. І, по-перше, вже зараз тим більше, що були, що на ці кошти можна закупляти ті лікарські засоби, які пройшли ліцензування. Ліцензування прийшло з 1 січня 2012 року і з 3 березня 2012 року. Поки ці списки дійшли до лікарів, що можна виписувати? Коли людина вже її лікарями визначено, що вона привикла до якогось препарату, вона має його купити. Лікар виписує рецепт, людина приходить в аптеку, каже, ні, вона не може дати, тому що цього засобу вже немає в переліку. Хтось не встиг його зареєструвати. І це. По-перше, це мізерні суми, і цим безплатні медикаменти можуть користатися лише одиниці постраждали. Хто встиг, той скористався. А по-друге, це вже навіть викликає обурення не тільки серед чорнобильців, а навіть серед лікарів. Тому що настільки бюрократизованого процесу, мабуть, як медичному забезпечені, і краще відмінили взагалі цю програму. Ну що таке 7 тисяч, 6 тисяч гривень? На 2,5 тисячі населення. Це просто знущання, просто показні для галочки. Це слово трошечки недовіра, я буду так же другу сторону влади називати, влади до людей. Дайте людям ті кошти, які потрібно на пенсійне забезпечення, людина собі сама купить ті медикаменти, які потрібні, не буде просити. Не треба тримати той бюрократичний адміністративний апарат, що в лікарні, що в державній службі. Це також досить такі великі кошти. І все буде по-чесному, все буде нормально. Людина сама може розпорядитися своїми коштами. Через те, є така програма, але, на жаль, ці кошти настільки мізерні, що крім обурення про них вони нічого не викликають. Я за своє життя, вже 26 років пройшло, ну, зняв закон, як закон в силу вступив 20 років, пройшло, то жодного разу не скористався безкоштовним рецептом, тому що це наскільки затягнута бюрократична процедура, по-перше, щоб взяти якісь там таблетки. Це якось принижує, правда? Це принижує, так. Більше енергію знервуєш, чим пінякуєш. Це, знаєте, дуже щось схоже, там не зовсім паралелі, але все. От моя мама пенсіонерка, але вона ніколи не їде безкоштовно в маршрутку. Вона комплексує запитатися, чи її можна сісти чи ні, щоб її маршруткою водій не вигнав, так? В нашій категорії це абсолютно те саме питання, хоча це трошки також болюче питання. Можливо, це питання до тебе потрапити. Ну, нема проблему. Подивіться, дійсно, ви ж маєте право на проїзд безкоштовний. Так, чорнобильці першої, другої, третьої категорії мають право на безкоштовний проїзд в міському і приміському транспорті.
Я, до речі, є членом тендерного комітету при міській раді, який визначав перевізники, які будуть перевозити. В червні минулого року між міською радою і перевізниками був заключений договір. І в цьому договорі був пункт, де учасникам ліквідації такої аварії було обіцяно необмежені кількості перевозку в міському транспорті. Місяць цей пункт, в принципі, діяв, один місяць, потім припинилось, на жаль. Я б хотів би загострити тільки на чорнобильській категорії. Це мені більше, чесно кажучи, трошки неприємно дивитися, коли ті бабусі сідають в автобус, коли їх виганяють. Виділи. Так, може, що було дому зайти, правда, то це взагалі так, було. Так, через це питання потребує вивчення. Я знаю, що зараз міською владою роблять деякі кроки вирішення цього питання, там має бути введення соціальних карток. Мають бути якісь електронні термінали автобуса стояти, які фіксували кількість перевірків. Потім ця кількість перевірків буде держава дотуватися перевізникам. Можливо, це правильно, тому що ще при радянській владі був такий лозунг, що соціалізм – це учет, дисципліна. Облік має бути по-любому. Якщо немає обліку, там завжди є ця мутна вода, яку ми легко витеремо. Одним перевірникам відшкодовується, дуже можливо відшкодовується, через то ця непотрібна бюрократична процедура. І, ну, перш за все, це приниження людей. Закон України дозволяє інвалідам, там є цілий перелік осіб, маршрутка всіх написано, які мають право безкоштовного проїзду, причому необмежені кількості. Це вже місцева влада встановила 5 чоловік перевірків у нас. Хоча цей показник порівняно з рештою території України і сам стан пасажирських перевезень. Я так чому цю тему задів, бо я був також автомобіліст і трошечки знаю цю тему через те. В місті Тернополі стан все-таки пасажирських перевезень по місту набагато краще, ніж в сусідніх областях. У нас принаймні тих пижиків, то десь таких навантажних. Транспорт краще. І зараз трошечки логістика працює. І що ще, трошки зупинки лише не вдалося питання вирішити. Я думаю, що рік-два і це питання буде врегульоване, тому що видно, що управління транспорту в цьому питанні працює і чогось деякі результати є. Хоча це загальна проблема до всієї держави, компенсація цих пільг на транспорті перевезення, вона неодноразово піднімалася і профспілками, і громадськими організаціями. Ну, до тих пір, поки не буде обліку, мабуть, що не буде порядку в цьому питанні. Ну, як на мене, це просто свого часу комусь було вигідно продекларувати отакі от пільги, щоб заробити собі, наприклад, електорат, там, прихильність. Але ж ніхто не порахував, скільки це буде коштувати, по суті, для держави, так? А через то тепер вони хочуть видавати ці гроші, як я думаю? Ну, справа в тому, що прийняття будь-якого закону соціального, це є свого роду суспільним договором між державою, як виконавцем, і людьми. Тому є фінансування, є нема фінансування. Це, якщо, і вже угода укладена, так? Прийняття соціального, будь-якого соціального закону, це є свого роду ця угода, і вона має виконуватись. Якщо навіть на тих дітей війни, їм по закону потрібно ті доплати до пенсії, значить їх по закону треба виконувати, а не використовувати ці доплати і проявляти соціальні ініціативи перед виборчим процесом. Краще дайте їм тих 100 гривень по закону, які вони відсудили в судах, не стояли. І це буде більш справедливо. Тоді ми будемо дійсно ще рахуватися правовою державою, справедливою. І принаймні довіра до суддів буде, так? Ні, до суддів довіра – це окрема тема, я також хотів би про неї поговорити. Може... Ну, ми повернемося до питань, а тоді подивимося. Якщо в нас є, буде час достатньо, то тоді ми поговоримо про інше. Наразі тернополянка, читачка, повертає нас знову ж таки до чорнобильської теми. Як вам було дивитися на порожню Прип'ять, на порожні села після вивезення звідти людей? Мається на вас тоді в 86-му році, напевно. Так. Ну, уявіть собі третю частину міста Тернополя, де немає жодної людини, де немає жодного гробця, до речі.
От така пташка, як Горобець, в Чорнобилі була відсутня. Дуже, можливо, чутлива пташечка, і вона в Чорнобилі не прижилась. В перші дні після трагедії горобців в Чорнобильській зоні не стало. І в багатьох містах України також. Не стало по причині їх загибелі, чи вони просто... Ні, мабуть, по причині, що вони відчули щось нехороше. Не ради. От такі, як ворони паразитичні птахи, тих там було багато, а горобців не було. До сих пір стоїть, я був військовим пожежником під час ліквідації. І їдеш пустим містом, пустими селами, там десь ще висить білизна, людей немає, там, пам'ятаю, один балкон, ниточка таранки висить. Жахливе сприйняття, як би кажучи. І, ну, уявіть собі, не дай Бог, звичайно, на кілька хвилин, такий мікрорайон, як Дружба, де десь в середньому 45 тисяч населення проживає, раптово не стало жодної людини. Нікого нема. Це фільм жахів свого роду. Це, от, мабуть, що це так саме важче сприймалося, так мабуть, у Чорнобилі. Тобто це саме відсутність людей, так? Відсутність людей і, ну, я цю тему ще також трошки на це питання буду ще також пізніше про тих людей, що покинули це місто, які евакуйовані з зони відчуження, а це майже 210 людей в Україні. Давайте вже зразу тоді про них. Ну, уявіть собі, що ви все життя проживали. Сама Припять — це дуже красиве, гарне місто, сучасне місто. Це місто-супутник атомної електростанції. Всі сучасні будинки, немає так званого частного, приватного сектору. То таке було всі тут, тільки висотні будинки, так? Там майже... В основному так. Ми такі побутово призначені, там будемо деякі заходи, але в основному це таке сучасне промислове місто, місто-супутник атомної електростанції, дуже красиве зелене місто. І люди дуже гарно жили в Прип'яті. В такі міста енергетики держава звертала на них увагу, там були покращені забезпечення, ну, це був варіант союз там, і продуктами, і речами, і побутовою технікою. От це люди все життя наживали те добро, і тут раптово вони це все покинули. Їм сказали, що на 2-3 дні виїдете, потім повернетеся. На жаль, то, ну, потім були організовані там частково вивіз деякого майна, яке було дозволено таке першої необхідності. Ну і, грубо кажучи, з двома чемоданами виїхати з того міста. Це страшнішої трагедії, мабуть, немає. Це люди, які втратили свою батьківщину. Мабуть, страшніше нічого немає для тих людей, які виїхали з Прип'яті. У нас таких, до речі, на той час держава, не тільки Україна, а решта держав дуже гарно цих людей прийняла. Буквально в перші місяці їм було збудовано і житло. У нас так, в Тернопільській області є селище побудоване Тернопільське для переселених. У нас в той час переселені були квартири дані досить швидко, в перші місяці. От, якщо навіть порівняти аварію на Фукусімі, от рівно рік пройшло. Недавно голова Верховної Ради Литвин був з візитом на цій території, то там до сьогоднішнього часу ще поки що ті люди, які постраждали від тої катастрофи, вони ще не мають житла. Вже рік пройшло. Ну, на той час Радянський Союз все-таки це була велика держава і змогла у перші місяці тих людей, які постраждали, забезпечити житлом, харчуванням, дітей відправили в піонерські табори. Тобто була пророблена дуже велика робота, була проявлена така згуртованість, духовність, моральність серед народу України, і то, ну, бувши Радянського Союзу. Ну, але, знаєте, воно ніби так, але воно ж було запізно. Ну, скажайте, аварія сталася 26-го, вивозити людей почали вже аж на початку травня. Це ж люди сиділи, ну, на котлі. У вас не зовсім правильна інформація. З міста Прип'яті 27-28 числа почалася вивозити. Вже почала. Так, це, а потім з зони. Це вже Чорнобильський район і ті населені пункти, які були в зоні, там до 2 травня вивіз майна, добре проходили. А сама Прип'ять 28
квітня практично вже була виставлена, навіть раніше. Причому була проведена дуже така велика робота, буквально за 3 години майже. Тут така, таке поняття, як гражданська оборона, дуже добре спрацювала, людей організували, хоча наскільки це важко було. Там попрацювали, і ідеологія той час своя була. Все-таки дуже велика операція, евакуація такого великого міста, це майже 50 тисяч населення. Евакуювали за 3 години, це також свого доходу був. Скільки населення? По-моєму, якщо точно, близько 50 тисяч, якщо бути точнішим, мені кажуть, десь 46 тисяч населення. Тобто ще за рахунок того, що це був Радянський Союз, я так думаю, що була можливість великої держави, де акумулювати було можливість ресурси, якби, не дай Бог, це сталося в Україні, це було набагато гірше. Справа в тому, що Чорнобильська трагедія, що так чуть-чуть з політичної точки зору сказати, я сьогодні читав коментарі бувшої голови президії Верховної Ради Володимира Семеновича Шевченко, вона сказала, що Чорнобильська трагедія свого роду стала одною із старших причин розпаду Радянського Союзу. Тому що, можливо, в деякій мірі Чорнобильська трагедія є навіть якимось фактором незалежності України. Ну, все воно має свою ціну, в принципі. Наступний читач назвався Максимом. Він запитує, оскільки він читав довідку, яку ми подавали, що були фактично прапорщиком, звичайним солдатом, так? Тоді в зоні. У 86-му році в зоні було багато звичайних солдатів, тобто людей, які навіть не розуміли, куди їдуть, бо потрапили туди за наказом. Так, і досить до 86, до кінця, до грудня місяця 86-го року в зоні. Верніше, в зоні безпеки працювало, тому що зона відчуження була поділена на зону безпеки ще. Дуже багато солдатів строкової служби. Це також така категорія, яка, можливо, і зараз особливо ображена владою. Це не тільки солдати, і решта категорії, про них пізніше задумують. Так, це були молоді люди. Я був сам такий, в принципі, вчорашній солдат, який тільки звільнився. Ну, а настрій, який панували, був якийсь, можливо, страх, чи було порив все ж таки виконати свій, ну, який був в той момент? Настрій мається на увазі того людей, які були. Коли вони потрапили якраз в це пекло, фактично, ще не знаючи, що це насправді таке, от який був? Чи був якийсь острах, може, чи було якесь от бажання все ж виконати свій обов'язок перед людьми? Ну, бажання виконати обов'язок, це звичайно, вплоть до військовослужбовця, хто нас погони, це є обов'язком. Страх, можливо, та, звичайно, що був страх. От, я, в принципі, той самий солдат, грубо кажучи. Я не встиг ходити ті зірочки над погонами. І вже там, частенько таке питання задають, було вам страшно, коли їхав Чорнобиль? Відверто кажучи, було. Було страшно тільки по одній причині. Присвоїли мені звання прапорщика. Місяць я послужив прапорщиком, мене зараз командували в Чорнобиль. Я спочатку відділ кадрів прийшов і кажу, дайте мені будь-яку роботу, я готовий з лопатою, я готовий шофером бути, тільки не дайте мені роботи з людьми. Більше всього я боявся, що мене, а все-таки прапорщик, це який вже маленький перший керівник такий на той час в армії був. Я дуже боявся, як я справлюсь з людьми. Ну, і тут відділікати призначають мене старшим технікам роти пожежних машин. Ну, думаю, пожежники, така робота, сплять цілими днями і ночами, нічого не роблять. Нормально, людей там не буде, все буде спокійно. Як виявилось, то, мабуть, що вашій професії, ніж пожежника, Чорнобильського Чорнобиль не було. 2-3 пожежники, сутки, сутки не тушило. Торфи горіли, палатки горіли, потім наші пожежні машини також використовують Чорнобиль для заправки дезактиваційних машин, акцій так званих. Для миття високих будинок воду подавали, щоб мити дезактивуючим порошком. Ну, плюс страх для мене був єдиний, як я справився з людьми. І ви знаєте, я справився, і це значить, в тому молодому віці, коли в мене були 60 підлеглих так званих партизанів, це люди, де призвані були, які були батьки
через те, мій той